Буенос Діас, молодіж. Зараз 4:30 ранку. Я біля аеропорта. І зараз я буду летіти в Афіни, в Грецію. Мені просто захотілося, я взяв туди білети на 3 ночі. Поїдемо, подивимося місто, познімаю відео якраз. Щось давно не було відео, звісно, на ютубі. От і настав цей момент. Це буде перша моя поїздка в соло. Я там нікого взагалі нахуй не знаю. Я навіть знаю мало що про ті Афіни. По суті, все, що я знав, перед тим, як купляв білети, це те, що Мітя Фомін, все буде хорошо, кліп був знятий якраз там. Я знав, що Афіни – це історичне місто, але їхав сюди не за уроком історії. Я просто побачив фото в інтернеті і захотів відчути, як це подорожувати самостійно. От я вже прилетів з сонячної Іспанії в сонячні Афіни. Отакий вигляд в мене з вікна. Щось я тут замітив, це ніби як центр міста. Є таких домів, як оцей, щось тут дуже дохера. Вони такі облізлі, некрасиві. А отут от справа точно такі ж самі, як в Іспанії. Магазини теж взагалі не привлекательні, продають там якісь китайські товари і так далі. І ще мені в тіктоці багато відео попадалось, що в Афінах дохера наркоманів, які отак от тусуються там по вулиці циганів. Напевно, що воно так і є. Може це залежить по районам, звісно. Але поки я йшов сюди, я 2 рази бачив таких андеграундних пацанів, смуглих таких, блядь, від цього сонця, які сиділи просто там на асфальті грязному, плювали під себе. Сьогодні в мене в планах піти подивитися Акрополь. Ну і це, по суті, головна така пам'ятка, прям серце Афін. І ввечері я хочу піти в якийсь ресторанчик, який знаходиться на криші, панорамний, щоб був вигляд якраз на місто. Місцеві казали мені, що це через економічні проблеми Греції, і так вийшло, що оця вся нечисть зосередилась в центрі міста. Не хотілося починати відео з негативу, але це були мої перші враження. Але ця зона не така вже й велика, тому б я просто не рекомендував би бронювати готель в районі Омонія. Да, не ожидав я побачити такий апарат тут, на грецьких номерах. І тут прям все в графіті, абсолютно все. От на будь-яку будівлю не глянеш, по-любому, що буде графіті. Навіть ці от графіті заходять від самого низу до самого верху. Жарко, піздець. Тут клімат не такий, як в Аліканте. Тут більше сухий. Ну і жарко, звісно, так же само, як і там. Мені здається, сьогодні мені не світить піднятися туди, там ззаду, на той Акрополь. Просто думаю, буду підніматися в город і все. То я, ух ти, слизько піднявся, але тут отакі види. Трошки нижче, ніж сам Акрополь, але я думаю, я там завтра доберусь до нього. Так як я сьогодні мало спав, часа 4, напевно, десь ліг 12, проснувся якраз в 4, щоб вилітати. То як приїхав в готель в обід, то хотілося трошки полежати. Я ліг, але так і не зміг заснути. Думаю, та ні, пішов я гуляти. Але на вулиці така жара. Оце сходив я в сторону Акрополя, прогулявся. Наверх я так і не забрався цього разу. Я думаю, я завтра зранку схожу туди і піднімусь уже наверх. Там навколо нього всякі кафешки для туристів і вулиці, виходить, йдуть навколо нього так по круговій. То я піднявся кудись там на максимальну висоту, скільки дозволяли ступеньки. А потім розвернувся і пішов додому. Но ще я по дорозі зайшов в вінтажний магазин і купив собі класні шорти з греческим прапором. Ось, це, щоб ви розуміли, їхня мова так виглядає. Максимально непривично українські букви, англійські і вперемешку з такими всякими символами, там, трикутниками і так далі. Зараз я підзаряджу телефон і ближче до вечора вже вийду, прогуляюся опять і піду в якийсь ресторанчик. Я замітив, тут дохіра людей говорять на англійській мові. Ще коли я купляв якраз оці шорти, їх спочатку взяла жінка і тримає їх в руках. А мені вони зразу понравилися, бачу їх і думаю, блін, і дивлюсь на них. Вона каже, можна? І протягує мені їх. Потім каже, ой, і починає говорити до мене на англійській. Я кажу, можна. Оказується, це, коротше, жінка-американка, яка живе в Києві вже 4-й рік. Ну, не все так хуйово, як я казав в попередньому відео. От я пройшов далі, і тут зліва, справа парк. І там далі теж великий парк, і має бути холм якийсь високий, де має бути вид якраз на місто і на цю штуку. Пацани фоткаються. Коротше, поняв, як підніматися туди. Якщо чесно, я вже щось і не хочу. От людей там супер дохуя, як мурашок. Взагалі пише в Google картах, що ця хуйня відкрита лише до 5:30. Але вже в 8 вечора все одно там лазять.
Якщо чесно, мені вже трошки надоїло дивитись на оце от місто, типу, зверху. Завтра я поїду на море, на пляж, позагоряю, поплаваю. По суті, море навіть те саме, але просто інший берег. Тут, по суті, все заточено, щоб подивитися на ці от кам'яні джунглі, на це все місто. Виглядає воно великим, піздець. Я думаю, тут був би ахуй ввечері, в часов так 11-12, коли все має світитись. Ну і покласти треба покурити сигарету в красивому місці. You see, heard, felt, you are. Поки я гуляв Афінами, я побачив красивих темнокожих дівчат. І собі в голові подумав, що було б круто сьогодні потусуватися з такими людьми. Я навіть нікого не шукав, просто в голові собі уявив і забув зразу. Через пару годин я заходжу в ресторан з панорамним видом, і мене садять за круглий стіл якраз навпроти темнокожої красотки. Ми познайомились, а вже в наступному барі ми зустріли американця Еріка і Джиммі з Швеції. Якраз з ними я провів всі наступні дні. В той вечір я був такий радий і щасливий, бо це був один із доказів того, що наше сознання набагато сильніше, ніж оця вся реальність, яка в нас окружає, що ми бачимо взагалі своїми очима. Бо ми творимо цю реальність навколо нашими діями і нашим сознанням. Я ніколи не розумів людей, які думають про щось там погане. От нащо матеріалізувати собі щось погане в своє життя, якщо можна матеріалізувати тільки хороше. Сьогодні вже другий день в Афінах. Вчора я нічого не знімав ввечері. Взагалі ми вчора домовлялися там піти і в Акрополь подивитись, всі там разом. Тоді бухали до 2 часов ночі, і зранку вже було не до того. Проснувся сам по собі в 7, поснідав в готелі. І після сніданку я поїхав до америкоса Еріка віддихати на криші його готелю, там з басейном. Ну, супер красивий від. Так що Еріку респект. Потім після цього я подумав, що треба подивитися все-таки вже набережну. І поїхав сюди на пляж. Пляж тут не особо чистий, але море набагато чистіше, ніж в Аліканте. Тут і немає водорослі, тут камінчики замість піска. І сама вода супер чиста. Сьогодні я буду тусуватися десь тут возле пляжу в цьому районі аж до самого вечора. Одного дня абсолютно вистачає, щоб обдивитися оті всі краєвиди і так далі. Ну, в Акрополь я по-любому, що піду завтра зранку. Мені непривично, що тут на пляжі от такі кущики хвойні. Ну, з однієї сторони і прикольно, але з іншої сторони нагадує якийсь, я не знаю, відпочинок біля озера або біля річки. Ну, от дворики і такі дома мені чимось нагадують якраз Іспанію. Тут чисто, красиво, зовсім не так, як в центрі. Ввечері я вирішив поїхати і зустріти захід сонця біля моря. Але ChatGPT падло завів мене взагалі в повну глухомань. Якщо ви користуєтесь ним в подорожах, то точно перепитуйте в нього по кілька разів. Від того я не встиг побачити захід сонця із-за нього і через суперкончений трафік. Того, якщо будете тут, забудьте взагалі про таксі. Користуйтесь тільки метро. Це буде в 1000 разів швидше і дешевше. Потім я поїхав до своїх нових друзів. Ми спочатку дивилися футбол, а потім перемістилися в клуб. І да, цього вечора взагалі нічого не знімав. В ті дні я, напевно, жив за принципом сон для слабаків. Я лягав пізно, просинався рано, але наступного дня я все-таки пішов з Еріком дивитися на Акрополь. Це головний символ Греції. Саме тут стоїть той храм із величезними колонами, які бачив кожен. Його побудували ще за кілька століть до нашої ери, і таким зруйнованим він виглядає не через свій вік. У 17 столітті тут зберігали порох, і після влучання гарматного ядра стався потужний вибух, який зруйнував більшу частину споруди. Якщо чесно, сама історія мене не сильно зачепила, але сюди точно варто піднятись заради атмосфери. Тут реально відчувається якась стародавня величність і енергетика. Після Акрополя я ще просто гуляв містом, і найбільше мені сподобалось те, що Афіни дуже різноманітні. Тут давня архітектура переплітається з сучасними районами, багато парків, оглядових майданчиків і просто атмосферних вулиць. В цьому місті реально відчувається, що в нього за плечима величезна історія. Я, кстати, був в шокі, що тут так багато американських туристів. Напевно, їх і манить оця європейська історія і антична культура. Як на мене, 3-4 днів абсолютно хватає, щоб побачити всі основні місця Афін. Але найбільше мені запам'яталось не саме місто, а оця поїздка в соло. Мені здається, такі поїздки дуже сильно перекачують внутрішню силу. Вони додають впевненості, безстрашності і відчуття, що ти можеш покластися сам на себе. А от такі тут заходи сонця. Спасибо, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, попереду нові подорожі, нові відео.